Кожен із нас хоча б раз у житті опинявся у ситуації, коли ми затримували замовлення у кафе. І добре, якщо ви володіли достатньою кількістю часу. А якщо у вас часу було обмаль, і ви поспішали на важливу зустріч? Отож, як поводитись у ситуації, коли вам затримують замовлення у кафе чи піцерії? Стати, розвернутися і піти? Чи чекати? В ефірі книга «Скарг». Цей проєкт створено спеціально для того, аби ми не лише знали наші права, а й могли за потреби їх відстояти. Як ви довго? Довго? А ми там гражданки, між прочим, статтю обсуждаємо, як вас краще обслуговувати. А ви 10 хвилин потерпіти не можете. Скільки чекати на замовлення у кафе? За словами хмельничанки Юлії Молдован, їй не раз щастило із затримкою замовлень у закладах громадського харчування. Минулому тижні ми з дівчатами якраз вирішили сходити в піцерію. Ми відносно квапились, але все-таки рішили замовити піцу, велику порцію. І на диво нам довелось чекати на неї на замовлення хвилин 40 мінімум. Ми досить сильно нервувалися, але коли нам принесли піцу, нам нічого не пояснили, нічого не вибачились. І в цей момент я якраз задумалась, чи дійсно є предписані норми подачі замовлення, чи скільки потрібно чекати взагалі на замовлення. Останнім часом управління захисту споживачів Головного управління Держпродслужби в Хмельницькій області почастішали звернення громадян на неякісне обслуговування в закладах ресторанного господарства, а також в магазинах. Є такі правила торгівлі закладів ресторанного господарства, які якраз регулюють відносини між нашими споживачами та працівниками даних закладів. А також ще є порядок провадження торговельної діяльності та правила торговельного обслуговування на ринку споживчих товарів, які теж регулюють ці відносини. І до нас дуже часто звертаються наші громадяни про те, що коли вони заходять в заклад ресторанного господарства, до них можуть не підійти взагалі, або вони довго чекають взагалі на появу цього офіціанта, або ж дану страву, яку вони замовили, можуть чекати більше години. Ну, на жаль, в даних документах, про які я сказала, не зазначається час, який відведений на виготовлення тієї чи іншої, тобто на обслуговування споживача. Заступник начальника управління торгівлі Хмельницької міської ради Наталя Коваль підтверджує, що законом чітко не визначені часові норми виконання замовлення клієнта. Немає однозначної відповіді, скільки очікувати тій чи іншій людині замовлення в закладі ресторанного господарства. Всі ми є споживачами даної послуги в закладі ресторанного господарства, коли їх відвідуємо. Але перш ніж ще, якби маючи на меті відвідати заклад, необхідно чітко собі сказати, скільки часу ми, перше за все, можемо відвести на відвідування закладу. Чи в нас є тільки година? Тоді необхідно йти в заклад швидкого харчування. А якщо маємо більше часу, тоді вже на порозі закладу вас зустріне там адміністратор, відведе до столика, потім офіціант займається, приймає замовлення. І якщо офіціант фаховий, фахово офіціант запропонує вам страви, розкаже основні свої страви закладу і розповість про час, який необхідний на їх приготування. Тому, якщо людина поспішає, їй необхідно відразу сказати, що в мене там година тільки, що ви мені порадите, які страви. Є ресторани, які дійсно дорожать своїм клієнтами, своїми відвідувачами, і вони стараються дуже швидко обслужити даних споживачів. Тобто вони дорожать цим клієнтом, і кожен офіціант, він має знати,
скільки приблизно буде часу на виготовлення тієї чи іншої страви. І він це може запитати у кухарів або кондитерів, які є на кухні, тому що вони користуються технологічними картами. А в технологічних картах зазначається і скільки повинно бути яка закладка даної чи іншої продукції, а також і на час, який протягом якого повинна бути виготовлена дана страва. Тому офіціант, підійшовши до відвідувача, він може повідомити, що, наприклад, сьогодні дуже багато гостей, ми вам можемо цю страву запропонувати згідно меню, але вона буде через стільки-то хвилин. Однак офіціант не зобов'язаний ставити клієнта до відома, скільки часу будуть готувати ту чи іншу страву. В цих правилах закладів ресторанного господарства ніде не зазначається, що офіціант повинен повідомляти, за який період ця страва повинна бути виготовлена. Але я ще раз наголошую, ті, які дорожать своїми відвідувачами, вони це повинні робити. І кожна людина повинна знати, скільки вона може потратити часу свого, вільного часу, на те, щоб йому приготували ту чи іншу страву. Може, людина розраховує на якийсь період часу малий, або і має якісь свої проблеми. Тому офіціанти повинні це повідомляти. Якщо ж вас запевнили, що принесуть замовлення за 30 хвилин, а ним навіть і за 40 не пахне, маєте право відмовитись від нього. Якщо у споживача обмаль часу, він розраховував, що за півгодини йому принесуть цю страву, а йому її не приносять, він має право відмовитися від даної страви, і він не повинен за це сплачувати. Це вже будуть, як кажуть, відповідати працівники, і хто буде платити за цю вже виготовлену страву, яка була замовлена споживачем, будуть вирішувати працівники даного закладу. Якщо в обіцяні строки вам не принесли замовлення, найзайвим також буде залишити запис у книзі відгуків і пропозицій. Кожен споживач, якщо йому не принесли ту страву, він має право попросити офіціанта чи адміністратора книгу відгуків і пропозицій і зробити там запис про те, що його не обслужили, не надали ту страву вчасно, якщо було повідомлено той чи інший час. І вони повинні відреагувати. Якщо вони вже це не реагують, тому що людина може прийти перевірити, чи дійсно якийсь запис зроблений, а ви знаєте, і всі споживачі знають, що там в книгі скарги пропозиції на другій сторінці має бути реагування працівників, і обов'язково зазначено, що, як вони зробили для того, щоб той чи інший недолік було усунуто. Якщо цього немає, споживачі мають право звернутися до нас в управління, і ми тоді виходимо на позапланові перевірки і зазначаємо, якщо цього немає, тоді вже, як кажуть, застосовуються адмінштрафи і економічні стягнення. Тому що хочу сказати, що в законі України про захист прав споживачів в статті 17 наголошується, що кожна людина у свій вільний час має право на послуги замовлені, на вибір тих чи інших товарів в магазині. А якщо її обмежують і заставляють, наприклад, брати те, що вона не хоче, або обмежують в її праві, то це вже є порушення статті 17. І за такі порушення на підприємства, чи це ресторанне господарство, чи це магазини, накладаються економічні стягнення у розмірі 500 неподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто 8500 може мати такі штрафні стягнення за те, що вони не обслужили даного споживача в тому чи іншому магазині чи в закладі ресторанного господарства. Якщо вас змушують розрахуватися за страву, що вам подали бозна коли та від якої ви через це відмовились, записайтесь доказами, якщо плануєте відшкодувати моральні збитки. Кожен споживач має право за те, що він потратив свій час і на моральні збитки, тому що він потратив час. Деколи буває таке, що потім, коли споживач не хоче сплачувати за цю страву, до нього визивають охорону і хамські відношення, навіть до застосування фізичної сили, то бажано, я рекомендую споживачам це якось зафільмувати, якщо є більше, якщо компанія людей, зафіксувати все це на телефон, обов'язково на диктофон зафіксувати все це і обов'язково на хамське відношення визивати представників поліції. Вони це зафіксовують
і це офіційно буде зафіксовано цей випадок. І після того, коли вже є такі документи, коли є звернення, коли є копії цих документів, є чеки, квитанції, що вони дійсно відвідували це кафе чи цей ресторан, вони мають право на відшкодування моральних збитків. І будь-який юрист, адвокат, він дивиться, дійсно, якщо є можливість відшкодувати, то кожна людина може відшкодовувати. А якщо ще вона зазнала якогось фізичних застосування до себе і втратила своє здоров'я, то теж обов'язково треба, щоб кожен споживач мав, що він офіційно звертався, якусь довідку, що він офіційно звертався до медичного закладу, що він мав квитанції чи чеки про те, що він використовував якісь лікарські засоби. Якщо були побої, це їх теж треба в поліції зняття цих побоїв, тому що в нас були такі дуже ситуації, які навіть до втрати здоров'я люди або було отруєння, або і застосовували фізичну силу. То тоді можна тоді відшкодовувати такі матеріальні, моральні збитки, не тільки матеріальні, але й моральні збитки у даного суб'єкта господарювання. Як довести, що клієнт очікував на замовлення не 30, а, приміром, 50 хвилин? У кожному закладі є камери. І вони повинні зафіксувати це, і ви маєте право, якщо навіть викликається поліція, обов'язково переглянути, тому що там все фіксується, це обов'язково. Те, що вони кажуть, що в них немає, в них в кожному зараз підприємстві є такі камери. Крім того, якщо є якісь свідки, обов'язково можна скласти такий акт довільної форми і попросити свідків скласти, ну, під час складання цього акту підписати, взяти в них їхні адреси, які б могли за вас посвідчити в судовому порядку. І тоді звертатися до суду. Тоді вже є можливість, я кажу, щось доказати, що ви чекали стільки-то. Я кажу, це все зафільмувати. Є в нас зараз телефони в кожного споживача. І все це зафільмувати. Коли, як, скільки ви зайшли. І тоді, я кажу, можна щось доказувати і вже, як кажуть, і вимагати і моральну шкоду. Нарешті я дочекалась на своє замовлення. Сподіваюсь, ви знаєте тепер, як поводитись у ситуації, якщо ваше замовлення затримують. З вами була книга «Скарг» та її автор і ведуча Наталя Сідова. Прощавайте!